Це програма «Політика.UA». Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». Говорити будемо про економічну політику і про перспективи розвитку української економіки у 2018 році. Гість нашого ефіру – економіст Володимир Дебой. Я вітаю вас в нашій студії. Вітаю вас. Ну, якщо говорити загалом про розвиток економіки, то давайте розпочнемо з міжнародного форуму. Форум в Давосі. І практично він розставив окремі акценти щодо України і розвитку української економіки. Чи можна взагалі говорити про успіх цього форуму, зокрема для України, наскільки він був успішний, якщо про наслідки? Ну, потрібно розділити дві речі, абсолютно ви праві. Є форум, який є 48-й в цьому році, і він проходить уже традиційно, де збирається бізнес-еліта, політична еліта з усього світу, і в першу чергу обговорюють питання екології, в першу чергу обговорюють питання кліматичних змін, соціальної нерівності, бідності, голоду, тобто проблематики, яка є в світі. І дуже приємно, що сьогодні бізнес-еліти, вони переймаються саме цими питаннями. І саме навколо цих питань ґрунтується уже обговорення на форумі. Окремим розділом є питання України. І уже декілька років поспіль українські політики, зокрема президент, відвідує цей форум і має певні, скажімо, неофіційні зустрічі із представниками Міжнародного валютного фонду, і потім продовжується співпраця із певними бізнес-елітами, які знаходяться на форумі. І, безумовно, зустріч... розмова щодо інвестицій. Да, ця зустріч, безумовно, буде також мати певні наслідки. Ну, я вважаю, що такі неофіційні зустрічі – це позитив. Інше питання – відношення до України. Воно змінюється. Від моменту дуже великої довіри, яка була в 16-му році, певні сподівання в 17-му році, і ми бачимо сьогодні таке прохолодне відношення до України в цілому. Тому навіть те питання, що все ж таки на форумі не розглядали українське питання і проблему війни, це говорить про те, що або не допрацювала наша дипломатія, або все ж таки вже Європа, як кажуть сьогодні, втомилася трошки від української проблеми. Ну, але багато питань все-таки, як ви кажете, на полях стосувалися України, зокрема і зустріч українського президента з Крістіан Легард, главою Міжнародного валютного фонду, і зустрічі в українському домі, який був там на форумі з бізнесом різних країн. Він дійсно матиме для України, сподіваємося, матиме позитивні результати, якщо говорити саме про співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Давайте пройдемося по цьому аспекту, зокрема, що він є важливим для України в 2018-му, особливо в 2019-му році. Чи можемо ми говорити, що в результаті тих переговорів, які відбулися на полях цього форуму між президентом і главою МВФ, буде поновлено співпрацю? Або якщо на яких умовах тоді воно може бути поновлено? Ви знаєте, на жаль, я думаю, що однією з головних місій президента це була необхідність зустрітись віч-навіч з головою фонду і з його заступниками і роз'яснити свою позицію в частині ініціативи президента і президентського закону про антикорупційний суд. Ми знаємо, що є одним із ключових умовах, які виставляються перед Україною. Ми знаємо, що МВФ офіційно в особі представника МВФ в Україні заявив, що і був надісланий лист, що цей закон не відповідає вимогам інвесторів, донорів. І дав абсолютно чіткі трактування, що саме не відповідає. Більше того, є висновки Венеційської комісії, яка говорить про те, що в такому вигляді закон не має прийматись. І я думаю, що ми бачили, що під час виступу президента він якраз спробував пояснити позицію України і завірити в тому, що все ж таки будуть внесені зміни, і будуть вони проголосовані, відповідно, знайдуть компроміси. Ну, він сказав так, що буде залучено міжнародних експертів з організацій для того, щоб зробити цей документ, ми або прибрати якісь суперечливі моменти. Да, ми всі розуміємо, що йде перетягування канату. Ну, якщо говорити, є позиція донорів, тобто міжнародних фінансових структур, вони розуміють, що вони дають кошти, і вони хочуть, щоб ці кошти, якщо вони розкрадаються в Україні, а про це говорять сьогодні прямо не тільки в Україні, а й за кордоном, щоб ті чиновники, які це допускають, як правило, це чиновники, вони несли відповідальність. І ми бачимо, що допомога Міжнародного валютного фонду йде. Є багато прикладів незаконного збагачення чиновників і різних, скажімо, функціонерів. І я думаю, велика частина саме коштів допомоги, вона повертається в вигляді хабарів,
і Міжнародний валютний фонд, і Світовий банк, міжнародна спільнота не бачить, що притягуються чиновники до відповідальності. Тобто наші донори хочуть побачити в цьому законі як таку певну гарантію, що цього не відбуватиметься далі. Да, вони готові давати допомогу. Тому вони так наполегливо кажуть, що потрібно змінити, бо закон не буде працювати ефективно. Справа в тім, що вони наполягають, якщо говорити про ключові якісь правки, вони наполягають, щоб представники донорів, міжнародних донорів мали право вето на рішення щодо призначення суддів, яких вони називають недоброчесними зараз суддями. Зараз це навпаки. Да, і це логічно. Тобто, хто дає гроші, а ми в них просимо гроші, той повинен мати контроль над цими грошима. Давайте поговоримо саме про гроші. Чи дійсно зможе отримати Україна гроші від Міжнародного валютного фонду? Говорилося раніше про 3 мільярди і 800 мільйонів від Світового банку. На сьогодні є заява міністра фінансів, що Україна зможе отримати кредит від Міжнародного валютного фонду до травня, ну це може бути мільярд доларів. Тобто практично взяти на себе певні зобов'язання. Да. І мова йде про нові акценти в меморандумі, чи просто доведеться Україні пришвидшити виконання тих зобов'язань, які були досягнуті попередньому меморандумі? Ну, я хотів би для глядачів два акценти зробити, що в 18-20 роках Україна має по зовнішнім, тільки зовнішнім зобов'язанням виплатити більше 16 мільярдів доларів. Ви уявіть, яка це сума, коли до нас надходило 2 мільярда, 1,5 мільярда. А золотовалютний сьогодні резерв Нацбанку складає? Він 12 чи 17? Десь напевно, в районі тобто, практично, так. Це весь золотовалютний тобто, резерв навіть його України не потрібно. Його не вистачає. Його не вистачає. Друге питання. Сьогодні НБУ розуміє, тобто Національний банк України, Кабінет міністрів, да врешті-решт вся еліта, що ми цього не зможемо зробити без зовнішніх запозичень. Ми бачимо сьогодні, тобто критично, що нам на сьогодні важливі такі запозичення. Розумієте, без них ми, Україна не пройде цей рік. Це насправді державна, ну як на мій погляд, трагедія. І є опитування сьогодні уже українців, які категорично висловлюються проти того, щоб залучати подальшому кошти Міжнародного валютного фонду. Але в Україні немає виходу. У нас немає такого стрімкого зростання економіки, взагалі, якщо воно буде. А саме тільки зростання економіки, ріст національного валового продукту, він дає можливість Україні виходити з цих лещат запозичень. І друге питання. Ну, але ми запозичуємо для того, щоб віддати. І от трагедія, ми дійшли зараз до тієї ситуації, що ми запозичуємо для того, щоб повернути. І ви уявіть, що сьогодні ми ведемо торги навколо того, щоб нам дали кошти, які ми потім повернемо і знову будемо винні. І винні з відсотками. Тобто ми сьогодні війшли в колесо певне, ну скажімо, залежності, серйозної залежності Міжнародного валютного фонду. Ну, але це хоча б елемент збереження певної стабільності. Давайте проаналізуємо, що може бути в фінансовій системі, якщо ми не отримаємо цей кредит і якою буде доля української гривні. Ну, ми бачимо долю української гривні, яка відбувається за останні два місяці. Тобто йде інфляція уже більше 20%. Тільки я маю на увазі знецінення гривні. І якщо ми порівняємо 25, яке було ще в грудні, і 28, майже 29, майже сьогодні 29, а я думаю буде й 30, то ось вам співвідношення. Другий момент. Це сезонне, так як запевняють нас Нацбанку, що це психологічний сезонний фактор. Тут наклались декілька факторів, декілька чинників. Безумовно, це виплати, які відбулись в кінці року, в тому числі бюджетникам, в тому числі підвищення соціальних стандартів, про які заявив уряд. Тобто це певна маса грошей, які були надруковані Україною. І, відповідно, не мають під собою економічної основи, підґрунтя, матеріальної основи. Тобто гроші без економічного підґрунтя, без матеріального виробництва – це є папір. Папіри, потрібно це зрозуміти. Його вартість не більша, ніж те, що коштує друк цього паперу. Друге питання – є механізми регулювання вартості грошей. І от серед цих механізмів або реальне виробництво, або курс від запозичення, як сьогодні стало, на жаль, від МВФ. Нам не надійшли запозичення. Ми чекали і в кінці року, нам не надійшли. Ми чекали в січні, уже про це ніхто не говорить. І сьогодні ми чекаємо уже запозичення квітень-березень. Новий голова Нацбанку Богдан Данилишин заявив, що стабілізація гривні можлива десь весною,
А якщо я ну вже далі йде цитата, не надійде кошти МВФ до цього періоду, то десь аж на літо. Тобто ми чітко залежимо від коштів МВФ. От що давайте нового керівника Національного банку. Є подання на призначення, що це має бути Смолій. Ну, принаймні, президент пропонує Верховній Раді ухвалити саме цю кандидатуру. Наскільки залежність як гривні, так і отримання кредиту від тієї особи, яка має очолити Національний банк України? Я думаю, в українській державі це буде, ну, важливо, на мій погляд, щоб це була людина фінансист, економіст і просто професіонал. Бажано, щоб це був, ну, насправді, професіонал з великої літери. Тому що у нас Нацбанк, попри закон, який діє, він не є самостійний. І він сьогодні працює, ну, на жаль, під команду уряду, під макроекономічну ситуацію, яка складається в тому числі з запозиченнями. Тобто самостійно будь-який потужний навіть голова Нацбанку, він не відрегулює ситуацію в тій ситуації, якій є сьогодні Україна. Це має працювати безумовно. Інструментів замало. На правовому рівні так не передбачено. Є щирі і чесні інструменти. Тобто інструменти стримування, коли, ну, наприклад, ми бачимо, що сьогодні вже 26 січня Нацбанк збільшив облікову ставку НБУ. І вона вже 16%. Про що це говорить? Це говорить про те, що сьогодні кредитування економіки України взагалі стає неможливим. Тобто, щоб бізнес-підприємства брали кредити. Це говорить про те, що сьогодні... Високі ставки їм не дозволяють скористатися цією. Кредитувати. Це говорить про те, що робляться всі зусилля для того, щоб люди понесли свої гривні в банк. Але довіри вже до банківської системи, особливо після банкрутства ряда банків, на жаль, мало або практично немає. Третє питання. Сьогодні ще є одна ситуація. Чому кинулись люди купувати долар, євро? Тому що вони розуміють, що знецінення валюти, воно, ну, нашої національної гривні мається на увазі, воно більше, ніж інфляція, ніж реальна ставка, навіть якщо вона буде 20%, там 19% для населення за вкладення, так? Тобто сьогодні вкладати кошти громадянам невигідно стає. Ці кошти знецінюються. Ну, можна дуже швидко пояснити. От дивіться, можна покласти 10 тисяч гривень на рік, отримати, наприклад, 12 тисяч гривень, навіть при 20% я беру. Але потім за ці кошти в кінці року, за 12 тисяч, не купити ту кількість валюти, яку можна було купити на старті. Тобто навіть зберегти сьогодні під депозит кошти неможливо. Ну от все-таки залежність керівника, хотілося б зрозуміти, наскільки є принциповою. Скільки, як і в Смолі, працював в команді Валерії Гонтаревої, практично він також причетний до тих кредитів, які бралися. І якщо, наприклад, ця людина залишається далі працювати, вона очолює Національний банк України, це означає, що певним чином Міжнародний валютний фонд не буде бачити для себе ризиків, оскільки є людина, яка, можливо, несе відповідальність за попередню співпрацю, і вона продовжуватиме співпрацювати далі. Чи навпаки, чи потрібна абсолютно нова людина для того, щоб Міжнародний валютний фонд не мав проти неї жодних нарікань? Ви знаєте, потрібно говорити абсолютно щиро. Ще раз я хочу сказати, що сьогодні Міжнародний валютний фонд вибудовує в першу чергу стосунки з державою Україною. І саме тому до держави ставляться певні вимоги. Не особисто до голови Нацбанку. Друге питання. Ми майже рік працюємо без голови Нацбанку. Ну, і від того ситуація ніяк не змінювалась. Тобто ви не бачите прямої залежності тим, є керівник Національного банку, ну, чи немає? Це ж головна фінансова установа держави. Розумієте, безумовно, безумовно, будь-яка нестабільність, в тому числі кадрова, вона не дає довіри. Але це не є ключова позиція. Я стою на тій позиції, що потрібно, щоб була людина відповідальна. Бажано, щоб це, ще раз підкреслю, був не політик, а був фінансист, який буде приходити до голови уряду, який буде приходити до міністра фінансів, якщо потрібно, до президента, і пояснювати ті чи інші наслідки з точки зору економіки,
Але є і політика. І ми бачимо, ще раз хочу сказати, що Нацбанк сьогодні є заручником політики держави. Ну, давайте поговоримо про ті ключові вимоги, які виставляються для України. Ну, принаймні, вони були на етапі заключення меморандуму, який поки що зараз є на сьогодні дійсним. Дійсно, одним із ключових був антикорупційний суд. Ну, вже президент сказав, що залучимо міжнародні організації, допрацюємо так, щоб не було зауважень до документа. Є ще одна вимога – приватизація. Ухвалили документ, і чи можна очікувати, що від приватизації ми отримуємо 21,3 мільярди, як закладено в бюджеті на 2018 рік, кошти оці чи отримуємо ми, якщо і чи відбудеться взагалі велика приватизація в рамках закону? Що змінить цей закон в процедурі приватизації? Чи дійсно поліпшить ситуацію? Теоретично можна вітати, що закон прийнятий. Теоретично. Але я хочу сказати одну тезу, що розпродавати майно в кризу – це від безвиходдю. Від того, що не можемо ефективно управляти державною власністю. Серед тих підприємств, які приватизуються, включені в список приватизації, є достатньо золоті, як кажуть, кури, які несуть золоті яйця, да? І серед них Турбоатом, наприклад. Тобто підприємства, які б могли працювати, надаючи державі України прибуток. І передавати їх просто, ну, будемо говорити, за безцінь, сьогодні в руки інвесторів приватних, ну, я б сказав би, що це не є економічно доцільно. Але якщо немає чого, ну, ви знаєте, людина несе на базар останнє тоді, коли в нього немає грошей. Тобто, коли немає грошей, розпродаєш те, що тобі ніби й потрібно, але ти можеш його продати. Ми робимо з цього ніби досягнення. Але питання друге. А по яким цінам і хто купить це майно? От дивіться, по яким цінам і хто купить? Прийнятий рамковий закон, який ще не передбачає певних системних моментів, які мають бути ухвалені ще на підзаконних актах. Так. Тобто це має ще Кабінет міністрів зробити процедури, систему, різні питання, які пов'язані з організацією, проведенням процесу торгів. Приватизації. Так. Так. І от якщо буде на рівні оцих підзаконних актів, буде ухвалено ті механізми, які, ну, мінімізують ризики держави, які будуть прописувати умови конкретні, ну і інвестиційні зобов'язання. Це досить важливо. Можливо, так ми вийдемо на... Ну, от, дивіться, весь світ дивиться на ситуацію, яка відбувається з приватною власністю в Україні. Весь світ дивиться на, як скажуть, вуличне право, коли певні бізнеси блокуються, спалюються, захоплюються людьми в балаклавах, так? І реакції держави немає. Незалежно від того, ну, чий це бізнес, так? Але там працюють українські люди. І якщо держава, як Україна, має претензії до того чи іншого інвестора, нехай він був в часи Януковича, то це потрібно вирішувати в законодавчому полі. Але будь-який інвестор, європейський цивілізований інвестор, він на це дивиться з перспективою для себе на майбутнє. Україна, на жаль, сьогодні є територією нестабільності. Україна сьогодні є територією військових дій, а будемо говорити, і політики заявляють, війни. І це буде здешевлювати об'єкти, які це будуть виставляти. Це буде перше, здешевлювати об'єкти, а друге, потрібно щиро говорити, сьогодні досить складно, щоб чесний західний інвестор прийшов в Україну. Ми бачимо, що сьогодні основним інвестором України є Міжнародний валютний фонд. А Міжнародний валютний фонд приходить тоді, коли вже ніхто не йде в Україну. Якщо б в Україну йшов приватний капітал, якщо б в Україну йшли дійсно західні інвестори, це було б тільки позитивно. Вони б вибудовували сучасні моделі і бізнесу. Що може зробити сьогодні Україну прозорою і прогнозованою для інвестора? Ну от якщо навіть повертатись до цього форуму, то дійсно відбулася певна зустріч, і було заявлено Петром Порошенко, президентом України, що будуть створені певні, ну, преференції або пільги, або правила в податковій сфері. Чи можна очікувати от такої ключової реформи саме в податковій сфері? Ну, поки що на рівні тих змін, це значить введено податок, додатковий податок на виведення капіталу. Да. Це плюс українській економіці, плюс фінансовій системі. Дивіться, я не хотів би бути песимістом, я просто реально бачу ситуацію, навіть та, яка сьогодні відбувається з обшуками у голови аудиторської служби України, так? Це посадова особа фіскального органу.
І ми бачимо, що навколо цього створюється і політика, і це знову ж таки бачать інвестори. Тобто ви говорите про податкову стабільність, ви говорите про податкові гарантії, ну певні, да? Угу. І ми бачимо сьогодні ситуацію, яка відбувається... Але з іншого боку, це ефективна боротьба з корупцією, як показник того, що ми бачимо своїх корупціонерів, ми прибираємо їх системи. Ну це теж сигнал для інвестора, що і для наших кредиторів. Розумієте, можливо і так, тому інвестор сьогодні говорить, я повернусь до того, що ми починали. Ми готові вірити Україні в подальшому, ми готові надати кошти, бо реально ми розуміємо, що Україна має жити і Україна має повертати свої зобов'язання, які взяла раніше, так, за ці роки. Але разом з тим ми говоримо, що ті чиновники, корупціонери, які сьогодні роблять це, і це бачить весь світ, тобто виводять кошти, відмивають кошти, вони мають нести відповідальність. І таким чином зупинити цей процес, ну принаймні його пригальмувати, який є в Україні. І от це є вимога абсолютно ключова створення антикорупційного суду. Я думаю, що все ж таки у нас не буде іншого виходу, хоч я розумію, що той законопроект, який поданий, він більш відповідає еліті України і захищає її інтереси. Але у нас буде стояти питання, і МВФ чітко ребром поставив, або ви приймаєте закон відповідно до рекомендацій Венеційської комісії і до вимог кредиторів, або ви будете мати затримку з фінансуванням і будете мати певні внутрішні проблеми. А це інфляція, це здорожчання відповідно всіх товарів. І, на жаль, цей процес сьогодні продовжується. Вимоги більш чим конкретні. Володимир Дебой, економіст, був гостем нашого ефіру. Дякую вам за візит до парламентської студії. Дякую глядачам, які нас дивилися. Зустрінемось.